До Черкас приїхав цирк. Грандіозне шоу для черкащан готує пересувна трупа «Шапіто Сфера», яка з візитом у Черкасах уперше. Незабутні години сміху та веселощів гарантують небачені трюки з унікальними спецефектами, захоплюючи номери та клоуни-приколісти. Трупа чекає на аудиторію без вікових обмежень. Зібралась дуже хороша команда артистів, всі професіонали, всі їздять на міжнародні фестивалі, участвують. Програма зібрана і для дітей, і для дорослих. То есть, чтобы всем было интересно, каждому зрителю. Очень насыщенно и интересно. Ну, лучше посмотреть, чем рассказывать про нее. Цирк «Сфера» молодий, гастролює лише з місяць, тому для черкасців готує дебютний сезон цілковито нового спрямування. Це нове сучасне шапіто з затишною залою, яскравою ареною, зручними сидіннями, клімат-контролем. Все зроблено для комфортного перебування глядачів. За короткий час гастролей артисти уже завоювали любов аудиторії. Ми стараємося зробити акцент на більше трюковій частині, акробатика, гімнастика. Так как мы планируем все-таки выезжать не только в Украине работать, а выезжать еще и за границу. А так как за границей в многих странах запрещены работы с животными, поэтому мы стараемся отойти от животных и больше ударить по трюковой части. У програмі цирку «Шапітосфера» кілька повітряних номерів. Під куполом цирку виступають артистки на еквілібрах та гімнастичних кільцях, на яких виробляють неймовірні трюки. Ой, мені гімнасти, мабуть, сподобались. Ну, ті, що під куполом. Розважають містян і жонглери та акробати Віталій та Андрій Микитенки. Діти вдохновляються. Вони танцюють. Вони можуть дати. Танцюють, кувиркаються якось. Що кольоська роблять? Щось пробують. У програмі і жартівливі історії від клоунського дуету «Нон-стоп», і таємничі фокуси від ілюзіоністів, і танцювальні виступи. А ще неймовірні польоти Чарлі Чапліна, номери з мавпочкою капуцином, тренованим пуделем та папугою. Кожен бажаючий може сфотографуватися з цирковими тваринками. Мені найбільше сподобалось, як виступали чоті з жончиками. Мені все подобається, дитині, звісно, клоуни. Мені сподобалось там, де були попугайчики. Клоуни. А чого? Бо вони смішні. Відвідати виставу цирку «Шапітосфера» черкасці та гості міста зможуть до 24 квітня з п'ятниці по неділю. Арена розміщена біля торгово-розважального центру «Дніпроплаза». Не пропустіть!